Слава роду, слава рідбам, слава Україні, Русі, слава. Жарко, спека, палий копа, радуємося, радіємо сонечко ясному, літочкою нашому красною. Ну і продовжуємо працювати над собою, над розвитком своїх чуття, бачення. Над розкриттям прадавньої традиції нашої. Давньої традиції нашої звичаї, культури, віри. Бо у цьому сила і слава народу нашого. Пам'ятаємо і використовуємо, так? В першу чергу, то ми знаємо захист, так? Чим більше ми піднімаємося в силі, тим по факту вже і менше звертаємо увагу, так? Тому що сама сила духу нашого вже нас захищає, оберігає. Однак, так чи інакше, ну, ніхто не відміняв, скажімо так, очистка і захист. І є у мене книжка, де описано, власне, як очищати простір дому чи офісу, як його захищати. Там проста, елементарна техніка. Як ми беремо голочки, голочки ми прожарюємо на попелі, прожарюємо з заговором, так, читаємо заговор, і потім ті голочки ставимо в поріг. В поріг або перед порогом, або за порогом ми втикаємо ті голочки вниз вістрям, і ті голки на себе збирають весь негатив, який приносить якась людина, яка приходить до нас, так? Ну, під час того треба також точно вказувати, від чого ми хочемо захищатися, щоб люба людина, яка прийде, залишилась свій намір в цих голках, так? Потім хоче, може забрати той свій замір, коли значить, виходить ідея від нас. Однак треба, власне, точно формулювати. Так, щоб там, ну, наприклад, в офісі. Від перевірок, від всяких там органів, від всіх, хто заважає працювати, там і таке інше, так? Бо був такий випадок, що жіночка зробила захист, ну і якось не точно сказала, якось таке враження, що поставила, щоб просто, щоб взагалі ніхто не міг. І чекає кур'єра, кур'єр мав принести їй там документи чи гроші. А щось він йде, не йде, вона стоїть, п'є каву, дивиться з вікна і дивиться, він йде, заходить в під'їзд, а до неї щось не піднімається. Таке враження, що потоптався в під'їзд і вийшов, пішов. Вона його окликнула, ну, забрала то шва, але думає, що ж таке, так? Потім, власне, переробила цей обряд і більш точно сформулювала. Тоді вже такого не було. Тоді вже не заходили лише ті, хто, власне, прийшов з яким щось має в голові. Ось, це дуже-дуже кумедно може виглядати. Людина приходить, топчеться у вас на порозі і каже, ой, я там згадала, там щось мені термінове, щось треба зробити, чи забула щось там, праску забула. І біжить там, чи до хати, чи куди, не заходить у вас. Так? Чи топчеться і каже, що я хотіла, навіщо прийшла? Ой, не знаю, але згадаю, то прийду. Ось, от що в такому дусі. От. Або залишаю, власне, ті якісь злі думки, там нехороші наміри, залишаю в тих голках, заходить чистенько, як то говориться, як дитя Боже. Ось, а ти вже коли виходить, то вже або так і залишається, той негатив йде в землю, або забирає його собою вже як собі хоче. Ось, дуже потужно працює, я це, мене це навчили ще як я підлітком був. Я став у захист, коли мені було там 15-16 років. І прекрасно все працювало, супер, все. Тобто тут не треба мати якихось там дуже якихось страшних навичок, там, бути там супер якимось там чародієм. Все у вас спрацює, все у вас вийде. Ось, ось так.
Тож, використовуйте, робіть, працюйте, пізнавайте, розширюйте свої бачення, чуття, можливості. Так? І чим більше будете пізнавати наші продавні знання і ділитися ними з оточуючим, тим швидше наш народ відродить силу і славу свою. Ну а ви то стануться якомога швидше і якомога легше, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо: кличу світло роду Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєї благослови, силою своєї наділи, силою своєї сили. Жива матінка, силою твоєї наповняємося, святістю твоєї благословляємося, і повсякчас тебе славимо, ми тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава матінці.